Влада США схвалила продаж Ізраїлю високоточної зброї на 735 мільйонів доларів. Про це пише видання Washington Post. Американці продадуть Тель-Авіву, зокрема, комплекти обладнання, щоб завдавати прицільних авіаударів. Конгресменам про угоду повідомили ще на початку травня, до загострення між Ізраїлем і Палестиною. Утім, нині представники демократів висловлюють занепокоєння, адже американську зброю Ізраїль може використати для масштабної операції в секторі Гази.